нашому дошкільному закладі в роботі з дітьми на музичних заняттях серед традиційних музичних інструментів, таких як тарілочки, бубенці, барабани, металофони, ксилофони, маракаси, ложечки та інші, ми впроваджуємо так називаємі незвичні ударно-шумові інструменти. Це клавеси, м'ячики, різноманітні стаканчики, тарілочки, гімнастичні палиці, тренувальні кільця, відерця там-тами, саморобні тарілочки-бубни, бутилочки-маракаси, кришечки-кастаньєти. Такі ударно-шумові інструменти викликають у дітей неабиякий інтерес, задоволення та радість, бо є для них незвичні, різноманітні та яскраві. Імпровізуємо на музичних заняттях із задоволенням.